Президент Володимир Зеленський позбавив громадянства України колаборантів та держзрадників Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача і Рената Кузьміна. На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства цих осіб, зазначив Володимир Зеленський. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними, зазначив очільник держави.